Зусім одна, милая. Маленьких человечков няма. Печеш пироги? У мужчин чекуть слінки, а яблучних пирогов, зроблених з таких яблуків, як, наприклад, гети. Так, а я почекай перед тим, як коштувати, дороженькая. Хочеш один? Давай, бери, перекуси. О, вось ён, а я ўжо думала, згубіла. О, сердце, о, моё гаротнае сердце. Пусціце ў хату і дайце адпачыць. Налей вады, будь ласкавая.